Привіт, це перший тест і Сергій Волощенко. І сьогодні у нас дуже незвична передача, тому що я дозволю вам зазирнути за той бік об'єктиву і зрозуміти, як ми робимо нашу передачу. Ну що позабоїться, оператори сині водії. Горизонт. Отже, як ми знімаємо перший тест? Для початку я відбираю машини, які мене цікавлять, і потім, а якщо ми таку машину знаходимо у дилера, наш продюсер домовляється, щоб ми взяли її на тест, і водій Євген їде її забирає. До речі, здається, ось і він. І якщо я не помиляюся, це єдина людина, яка відкатала стільки ж машин, скільки і я в першому тесті. Потім, після того, як я отримав машину, я катаюся на ній тиждень. І в день зйомки обов'язково мийка. Адже всі знають, що модель на подіумі мусить бути не тільки гарною, не тільки гарно поголеною, а ще й чистенькою. А якщо раніше корейські машини не бажали виділятися з-поміж своїх конкурентів, то тепер все перевернулося до гори дригу, тому що вони тепер не просто виділяються, цей стиль кричить. І, як на мене, ця машина виглядає навіть краще, ніж більшість конкурентів, краще, ніж Галант, краще, ніж Кемрі, ніж Тіана і краще навіть, ніж Superb. І це, як на мене, така собі невеличка революція у дизайні. Насправді Соната поклала справжній початок цілій течії, адже в рамках марки і молодші моделі також отримують схожий дизайн. І цікаво, що клон Соната, який завжди був у Kia, доки що не вийшов на ринок в такому яскравому вигляді. І це означає, що вона буде лідером серед найепатажніших корейських машин. Ну що ж, в салоні не гірше, і я скажу, що така кількість стилю навіть дещо лякає, якщо ми розмовляємо з вами про корейське авто. Хоча мені подобається, що дизайн не дисонує із якістю матеріалів, адже пластик м'який, мені майже все подобається, жорсткий він тільки знизу, хоча все інше дуже-дуже прийнятно. В нас найбагатша комплектація, є навіть скляний дах і шкіряний салон. Єдине, що мені не подобається в цій машині, це ось ці пелюстки перемикання передач і не їх функціональність, а в даному разі їх якість. Яскравий дизайн в салоні корейці доповнюють доволі практичними і не менш яскравими деталями. Мені подобаються накладки під такий собі рояльний лак, дивиться непогано. Мені подобаються великі кнопки. Дуже зручно керувати не тільки музикою, але і мікрокліматом, тим паче, що інтерфейс у мікроклімата дуже інтуїтивний, дуже зрозумілий. Подобається ось ця блакитна підсвітка, подобається наявність в нашій комплектації підігріву крісел не тільки спереду, але й для задніх пасажирів. Непоганий запас місця на рівні плеч, але над головою хотілося б отримати вже більше місця, тим паче, якщо вибираєте версію зі скляним дахом. Міха, досить знімати. Давай. Фініш, фініш. Я вже все відсняв. Я греюся. Ви чого не заходите?
Насправді, забігаючи наперед, скажу, що Sonata – це машина, в якій мало спорту, і ця машина створена для людей, в житті яких мало спорту. Тим паче, ця машина їм подобається через ось таку річ. Глушиш, вона від'їжджає сама, заводиш – під'їжджає. Це для тих, хто з черевцем і кому зайвий раз просто важко сідати і виходити в машину, в якій це все не регулюється. Бо машина то створена, в першу чергу, для Північної Америки. У нас навіть ручник. Тут ножник, бо керується педаллю на підлозі. Насправді імпортери не дозволяють кріпити камери до панелі приладів одразу на саморізи, тому доводиться використовувати ось такі присоски. І це дуже складна конструкція. І тому треба бачити, як оператори кріплять камери на присоски. Погляньте. Легким движением руки. О, смотри, Вовчик, сейчас ровненько вроде стало. Але я думаю, що високі пасажири, які вищі за мене, будуть впиратися маківкою у стелю. І це, скажімо так, своєрідна плата за дуже яскравий дизайн, адже дах у нас сильно-сильно завалений назад. А ось тут за спинками маємо багажник у 455 літрів, але, як на мене, це менше, ніж конкурентів. Проте українським можновладцям, які максимум возять невелику валізку із документами, цього вистачає. Sonata продається виключно в Америці, Африці, Кореї, на Ближньому Сході, а ще й в Україні та Росії. України з великою. Да. Корея та Росія з великою, Україна... А хто писав цей текст? Соната в перекладі з італійської означає звучати, але наша соната якраз і не звучить. З одного боку, це величезний плюс, бо машина дуже класно звукоізольована. Принаймні, якщо мова йде про двигун, його не чути взагалі. На холостих обертах його немає. І з'являється він тільки після позначки у 4000 обертів. Це величезний плюс, бо дуже комфортно. До комфортної підвіски маємо комфортну звукоізоляцію. Мінус в тому, що машина не звучить, бо у машини немає власної харизми. Хоча їй це і не потрібно, бо це комфортний засіб пересування у просторі. Ось люди, які по-справжньому працюють в будь-яку погоду. А мерзнучи до того, що пальці перестають згинатися, він все одно знімає і знімає ось ці гарненькі паралельні плани. В Україні Sonata продається з двома двигунами. Дволітровий і 2.4. В нашій версії маємо 2.4 і загратовано його з автоматичною коробкою передач на 6 швидкостей. А непогано тягне. Автомат взагалі заслуговує на компліментарні вирази. І мені подобається, як він перемикається. Корейці можуть пишатися, бо це їхня власна розробка. Він м'яко, при цьому швидко перемикає передачу. У мене не виникає постійне бажання втрутитися в його роботу за рахунок ручного режиму. До того ж, як я вже казав, у нас є пелюстки перемикання передач на кермі.
На максимальних обертах автоматика не перемикає сама швидкість на наступну. Таким чином я можу дозувати тягу, коли мені це потрібно. Насправді система контроля тяги налаштована таким чином, що вона не просто підстраховується, вона перестраховується і ще раз перестраховується. Варто підкреслити, що у порівнянні з попередницею Sonata зробили величезний крок вперед з точки зору слухняності. І не в останню чергу завдяки абсолютно новій підвізці. Спереду маємо здвоєні важелі, ззаді маємо багатоважельну підвізку. І якщо на асфальті ви навіть зможете відчути певне задоволення від їзди, бо дійсно маємо тяговитий двигун, він дуже гарно відгукується на роботу педалю газу, тобто немає цих екологічних обмежень, як у європейців, де ти натискаєш на педаль і нічого не відбувається. Так ось, на асфальті є ще певний фан, але якщо під колесами слизька дорога, якщо під колесами лід чи сніг, то електроніці, мається на увазі ESP, ABS та системі контролю тяги, доведеться втручатися в роботу вже набагато більше, навіть більше, ніж того хотів би водій. Hyundai Sonata нового поколения – это очередной представитель, так скажем, подросших автомобилей, которые перешли из сегмента D в сегмент бизнес-класса. Это чувствуется как бы не только по размерам. Эта машина стала гораздо богаче по оснащению, и когда садишься в салон, это все очень хорошо заметно. Да? То есть, во-первых, более современный дизайн, богатая отделка кожей, вставки хромированные. Ну, то есть оно все выглядит очень респектабельно, очень современно, так, ну, скажем, по-деловому. Ну, в принципе, этому очень соответствует и характер поведения автомобиля. У нее довольно высокомощные моторы, 2 литра и 2,4 литра. Они дают хорошую отдачу лошадиных сил, но при этом сам характер автомобиля никак не связан с активным драйвом. То есть эта машина предназначена для людей, которые ездят, даже если быстро, то все равно аккуратно. Помимо хорошего интересного дизайна, это просторное заднее сиденье, богатое оснащение. Машина удобна еще по своей продуманности по компоновке. То есть все под рукой, нету каких-то элементов, которые заставляли бы тебя напрягаться. То есть, в принципе, все сделано на хорошем современном уровне и составляет уже достойную конкуренцию не только японским производителям, но уже и Европе. Так что, в принципе, Корея заслуженно сейчас выходит на первые позиции автопрома в мире, и как бы есть смысл подумать о такой машине, о покупке не только в качестве там, хорошего ценового предложения, но и как автомобиля для имиджа. Ви знаєте, я, напевне, здогадався, чому Sonata користується такою популярністю серед українців, бо вона нагадує самих нас, самих українців. Адже, подивіться, ми любимо яскраво виглядати, ми приділяємо велику увагу матеріальним статкам, любимо швидку їзду, але за найменших ознак небезпеки починаємо панікувати, не знаємо, що робити з цією швидкістю. Це Sonata і це такі ми. Так що ця машина десь на якомусь генному рівні перекликається з нами, українцями. До речі, про перший тест, де ми його знімаємо. В нас є улюблена траса. Можна сказати, що це неофіційний полігон нашої передачі. Ми дуже любимо знімати нашу програму на Ірпінській трасі. Вона не закінчена, вона мала з'єднати колись Ірпінь та Коцюбинське. Насправді вона закінчується десь посеред лісу, тому там ідеальний асфальт, там майже немає автомобілів і, звичайно, немає даїшників. Тому дуже часто можете зустріти нас саме там. Це те, що стосується нашої програми і наших улюблених місць. І ось саме на цій трасі я зрозумів, що у Sonata мало резервів для боротьби з недостатньою повертальністю. По-перше, ESP втручається тільки, коли з'являється занос. На знос вона не реагує, так що будьте готові. Якщо ви хочете нівелювати знос
за допомогою ручного гальма, то побачите, що тут немає важеля. Ручника в нас, як я казав, вже ножник. В цій машині також три педалі, як у звичайному авто з механікою, але у нас автомат. І ліва педалька, ось така маленька, вона відповідає за функцію паркувальних гальм. Тобто, якщо навчитися правильно користуватися нею, то можна і звичайним ручником виконувати ось такі функції. Соната може відзначитися тим, що має дуже високу комфортність. Підвіска легко ковтає більшість ямок, в цьому вона схожа на Camry. Дуже комфортно почуває себе на наших розбитих дорогах, на поліцейських, на ямках. Не знаю, там, де асфальту менше, ніж ямок, ця машина буде почувати себе дуже непогано, так само, як і її пасажири. Знову ж, до цього характеру дуже непогано підходить ось це кермо, принаймні його налаштування, бо в ньому немає зайвої гостроти. Машина не напружує тебе у віражах, там, звичайно, де є сухий асфальт. Найменша цифра витрати пального, до якої мені вдалося збити апетит Сонати, це 12 літрів плюс-мінус, швидше плюс півлітра. І це незважаючи на те, що завжди намагаюся їхати в економічному режимі, про що свідчить лампочка Еко на панелі приладів. При цьому, якщо їхати динамічніше, якщо намагатися стартувати з кожного світлофора і реалізовувати своїх 178 кінських сил, то ця цифра буде значно більшою. Я люблю эмоции, которые рождает автомобиль. То есть он не должен быть аморфным, никаким. И очень приятно, что новая Соната рождает лично у меня самые положительные эмоции в плане дизайна. Я понимаю, что у корейцев с этим сейчас уже полный порядок. Мне очень нравится эта машина, как внешне, так и внутри ее интерьер. Особенно, когда это очень дорогая версия, или самая дорогая, как в данном случае, с панорамной крышей. Но опять-таки, тут тоже есть свои нюансы, например, что касается посадки. Я люблю более низкую, такую спортивную посадку, и в данной машине я не могу так сесть, потому что сиденья оборудованы электроприводами. В версиях попроще, там, где сиденья с механическими регулировками, они позволяют все-таки кресло опустить чуть-чуть ниже, и для меня та посадка, как ни удивительно, даже более приемлемая и более приятная. Я бы советовал владельцам этих машин не экономить на шинах и на зиму ставить хорошую зимнюю резину и желательно даже шипованную. И тогда этот автомобиль будет более понятен, более прогнозируем при быстрой езде, но при этом сохранит все свои качества, которые я в нем ценю. Это комфорт, удобство. Ось так ми і знімаємо перший тест до того часу, поки серйозно не стомлюємося. А тепер про презренний метал. Базова дволітрова Соната в Україні коштує від 200 тисяч гривень, а за версію з двигуном 2.4 доведеться віддати на 34 тисячі гривень більше. Я, напевне, обрав би дволітрову машину, і не через витрату пального. Бо, як запевняють корейці, автомат спалює навіть менше, ніж механіка. Просто я не люблю, коли між мною та дорогою дуже багато електронних посередників. Я люблю, щоб зв'язок був жорстким, щоб я міг сам обирати передачі і сам керувати тягою від двигуна.
Якщо поглянути на Сонату і спробувати зважити її недоліки і переваги, то все одно вона сприймається як феномен на ринку. Адже, згадайте, років 15 тому сприймалася ця машина, ну, трошки кращим варіантом, ніж Волга, а тепер це один із лідерів ринку, тому що в цьому сегменті займає друге місце, а Hyundai взагалі зміг дістатися першого місця серед імпортованих автомобілів в Україні. Так що це вже певний рівень. Про Сонату це все, принаймні, на сьогодні. Мені залишається тільки нагадати вам, що з вами був перший тест і Сергій Волоченко. Наступного тижня ми подивимось ще не одного корейця, проте це вже буде SsangYong Corando. Побачимось!